передаєте багато цукру. Це перший сигнал. Чому її назвали голівудська? Ну, в принципі, як назвеш, так і попливе. Всі хочуть бути акторами Голівуду. Ну, все ж таки, люди переходять з одної на другу, якщо одні розчарувались, отримали якісь проблеми здоров'я, пішли на іншу. Ну, так всі ж роблять, правильно? Обмеження на свіжі продукти в салатах відсутні. Огірки та капусту можна їсти до схочу. Ага. Зганяння жиру, тих запасів, які були акумульовані руками, які набігали на ваше тіло, прилипали. Доброго здоров'ячка! Сьогодні трішки інший формат. Сьогодні будемо розбирати те, які дієти швидкі зараз популярні у нашому світі. Я буквально буду зачитувати і коментувати певні аспекти цього, тому що ми маємо зрозуміти, що кожна дієта несе щось за собою, так? І нам потрібно зрозуміти, як це працює, в яких діапазонах це може працювати і чому ці дієти можуть дозволити собі скинути ваших 5, а то й 7 кілограм. А розтику це реальність? Розтику так цікаво, розтику хотіла б почути, розтику хотів би почути. Дієти справді цікаві, тому що я деколи вперше чув назву, наприклад, там, дієта сірник. Хоча, я так розумію, на ринку дієтології вона вже досить таки довго знаходиться, ну, принаймні, на українському ринку дієтології. Так, давайте зараз ми будемо дивитись більш детальніше. Які ж дієти є? Є дуже багато дієт, але ось саме такі швидкі дієти, от як голівудська, наприклад, дієта. Дієта сірник, овочева дієта і смугаста дієта, плюс кавунова дієта. Вони є найактуальніші, в принципі, до зганяння жиру, тих запасів, які були акумульовані руками, які набігали на ваше тіло, прилипали. І тут оця дієта, вона нам так допоможе буквально на 7-5 кілограм, так і стверджує ресурс, на якому я це читаю, позбутись цих кілограм. Насправді, тут немає конкретики, тут немає покрокових дій, тут є лише описи, і я зараз зачитаю. Наприклад, візьмемо голівудську дієту і зразу її розберемо. Ось, голівудська дієта, вона розрахована на те, щоб втратити 7 кілограм. Основи цієї дієти такі. Потрібно стежити за кількістю споживання цукру, солі, жирів і припинити їсти хліб. Ну так, хліб, так, це ж важливо. Сніданок протягом 14 днів дієти повинен бути пропущений. Однак у менш жорстоких варіантах цієї дієти, навіть є жорстокіші варіанти цієї дієти, снідати можна половиною грейпфруту, заливаючи чашкою кави або зеленого чаю. Але будьте обережні, сік цього фрукту, наче серце може призвести до непередбачуваних реакцій з боку шикета, шлунково-кишкового тракту. Окей, добре, супер, ми зрозуміли. Обмеження на свіжі продукти в салатах відсутні. Огірки та капусту можна їсти до схочу. Ага, відсутні обмеження. І тут ці самі акценти можна їсти до схочу. Добре. Повинні бути продукти з високим містом білка, яйця, риба, м'ясо. Також варто вживати фрукти і овочі з малим містом вуглеводів. Ось, 1,5 літра води на день. За рік можна дотримуватись такого раціону найбільше 3 разів протягом 2 тижнів. Бачите, є попередження. Якщо є таке попередження, зразу потрібно зрозуміти, задати собі запитання, чому таке попередження, чому виникає така обережність стосовно того, як харчуватися. Давайте подивимось по голівудській дієті. Насправді, те, що обіцяється спочатку та, там, на 7 кілограм в середньому за 2 тижні, по процесу ліполізу, офіційно визнаному ліполізу, ми втрачаємо 150 грам жиру при ідеальних умовах, забезпеченні ідеальному мінералів, без перешкод антинутрієнтами їх засвоєнню. 150 грам максимально, от максимально по ліполізу втрата у місяць. А нам говорять про 7 кілограм за 2 тижні. Давайте порахуємо. 7 днів, то є 700 грам. Множимо 50 на 70, виходить 350, виходить 1050 грам за тиждень. 1050 грам, множимо на 2, 2100, і це ж виходить 2 кг. Хто бреше? А насправді, можливо, навіть немає брехні,
а є акценти на те, що ваше тіло буде знаходитись в таких дефіцитах критичних. Ось, плюс воно втратить воду, втратить мікрофлору, та, яка була збалансована в вашому тілі, та в певній мірі ви все-таки якийсь гомеостаз та й тримали в себе в тілі. Ось, і плюс ви втратите глікоген, затримку води. І плюс, можливо, якщо у вас не буде, наприклад, ніяких захворювань, позбудетеся там напухань, розпухань лімфатичних. Тоді, в принципі, 5-7 кілограм на таких критичних, діуретичних методах ви можете досягнути. Є обмеження, і обмеження є важливим стимулом для того, щоб задумати, що така дієта, вона є доцільна. Відносно раціональності там дуже мало всього. Відносно того, щоб її пробувати, рекомендувати її я не можу, як ви розумієте. Але для того, щоб бачити візію, куди люди потрапляють, яку пастку, вам це важливо зрозуміти. Ну, мені достатньо було порахувати обіцяні кілограми і також порахувати, скільки може бути максимально в ліполізі. Плюс ви навантажуєте білками ваш організм, плюс може бути збій по мікро-макронутрієнтах, тому що тут не прописано, наприклад, щоб здобути європейську чи американську норму, чи українську норму, там калію, потрібно там забезпечити чоловік віком там від 18 до 65 років таку-то кількість. Тобто, якщо це середньостатистичне, значить береться 1000 людей, ділиться там і береться середнє. Правильно? Правильно. Тут ми бачимо узагальнені дані, ви потім можете собі вникати, дивитися. Чому її назвали голівудська? Ну, в принципі, як назвеш, так і попливе. Всі хочуть бути акторами Голівуду, всі хочуть грати якісь там ролі, всі хочуть бути популярними. Саме Голівуд – це асоціація з якогось успіху, і це, можливо, і правда. Тому так і назвали. Але чи там є щось спільне з голівудськими методами? Ну, я не можу цього підтвердити. Йдемо далі. Дієта «Сірник». Наступна, друга, це якраз у нас буде 5, і це от така саме цікава назва, бо я вперше її почув. А дієта підходить для тих, хто прагне скинути від 5 до 7 кілограм, тобто тут навіть діапазон вже поставили, клас. Вона є вегетаріанською, тому м'ясо і риба повинні бути повністю відсутні в раціоні. На сніданок потрібно щодня їсти вівсянку на воді. Важливо зрозуміти, що частина меню є висівки, які потрібно вживати щодня, вони забезпечують організм людини клітковиною, тобто вітаміни і корисними мінералами. Так, на період отримання дієт рекомендується вживати тільки каші, овочі та фрукти. Винятково можуть бути курячий бульйон і вуха. Цю дієту не можна використовувати понад 7 днів, а застосовувати не частіше, ніж раз на місяць. Знову ж таки, є обмеження. Задаємо собі питання, чому, якщо так все ідеально, чому неможливо використовувати її? Давайте подивимось, дієта сірник, дієта підходить, пишуть для тих, хто хоче схуднути від 5 до 7 кілограм, знову ж таки, на фоні реального ліполізу, жирового ліполізу. По максимальних показниках ми все рівно не дотягнемо, тому що 2 кг на ліполізі при певній активності максимальній, накопиченні всіх нутрієнтів, тобто при ідеальних обставинах 2 кг. Тут нам рекомендують 5-7. Знову ж таки, злив водички, тут не пишуть кілограми жиру, тут пишуть кілограми, водичка, мінерали, поживні речовини, мікробіота. Ніхто це не пише, тут пишуть кілограми, правильно? То маємо до того серйозно відноситись. Тепер, тут рекомендують не більше 7 днів. Добре, ви за 7 днів скинете от всіма цими добрими такими кілограмами вагу, жир то залишиться токсичний отой адіпоцитах ваших, і ви потім залишаєтесь один на один знову своїм жиром, починаєте переїдати, тому що виникає голод. Голод – це, як і спрага, виникає, тому що чогось дефіцит є, та? Організм щось недоотримує. Ви ж ніколи не задумувались, ой, щось мені калію бракує, о, а магнію би було добре. Нема такого. Такого немає і не буде, це апріорі. Ви чуєте голод, ви чуєте спрагу. Спрагою ще можна там списати на калію, натровий насос, тобто і магній трішки туди прикрутити, так? Ось, але все інше, просто голод, і треба розуміти, що голод виникає при певних дефіцитах або, можливо, стимуляція гормональних на певні продукти. Ось таке. Тому дієта сірник, вона якраз також говорить про вівсянку, ну, давайте так, щоб ми зрозуміли,
Там можна зразу зробити висновок, що щоденне споживання вівсянки може призвести до незасвоєння там цинку, магнію, міді, ну і втрата кальцію, та? Тому що вони зв'язуються і виводяться з вашого організму. Ось, тому не потрібно цього робити. Якщо не помиляюсь, там є великий вміст фітинових кислот, і вони якраз тим і займаються, що допомагають вам позбуватись корисного. Добре, номер 3, давайте так, подивимось на дієту номер 3, це овочева дієта. Овочі – це основне джерело мікро- та макроелементів, які допомагають гармонійній функціонуванні внутрішнього організму. У разі їх дефіциту можна настати авітамінноз, правильно, тобто взагалі чітко все класно, що викликає випадання волосся, ламки з нігтів, погіршення стану шкіри. Овочі повинні становити 40% добового раціону людини, а в разі бажання скинути вагу вже 70%. Тобто виходить, що 70% маєте їсти овочі, відповідно, да, лікарі переконані, що овочева дієта саме те, що потрібно людям з деякими захворюваннями серцево-судинної системи після перенесення захворювань і у разі ожиріння. Однак оздоровлювати свій організм самостійно, маючи проблеми зі здоров'ям, не варто. Молодці, правильно сказали. Щодня протягом дієти потрібно вживати 1,5 кг свіжих овочів. 60% овочів ви повинні з'їдати в сирому вигляді. Тобто вже 60%. Дивіться, якщо взяти дієту, наприклад, ви можете взяти моноовочі і недоотримати своїх нутрієнтів. Вашому тілу потрібно 50 нутрієнтів щодня, тему проговорювали. Якщо розбирати, заходити в глибину, там розбирати флавоноїди, антиоксиданти, поліфеноли, саме одна з фаз, в яких виходить флавоноїди, то там можна накрутити і до 70-75 різних поєднань, які ми маємо споживати щоденно. Овочі – це корисно. Ніхто не каже, що овочі – це теж при певних захворюваннях може бути не так корисно, як здавалось би. Берете капусту, наприклад, та білокачанну, там червону качанну, сульфарафан. При проблемах зі шлунком, проблемах зі щитовидною залозею. Тобто у вас будуть порушення метаболізму. Суттєві може бути навіть до діареї. І коли діарея буде починатися, коли буде розпочинатися цей процес, ви будете втрачати багато мікро-макронутрієнтів, які важливі для вашого тіла. Я навпаки за те, щоб, мені здається, це одна з адекватних рекомендацій з попередніх двох дієт, овочевий такий стиль, стимул. Скажуть, о, B12 не буде, бо м'яса не треба їсти, або в других дієтах. Ну, насправді, у вас є на півроку запас B12 в печінці, плюс феритин. Все там з'єднюється, все класно, все працює, про запасу можете їздити. Тим більше, вона розрахована на деякий там етап. Одне, що ви не будете тут скидувати швидко вагу, бачите. Тут не вказано, що ви втратите 7 кг. Тут не вказано, що ви втратите 5. Чому? Тому що ви нічого не будете вимивати, тут немає діуретичних функцій, хіба що ви там будете постійно їсти, тут не пише про фрукти, тут лише про овочі, якісь діуретичні фрукти бувають, наприклад, той самий ківі. Але вам тут, принаймні, кажуть, що ви можете отримати хороший результат і при захворюваннях, насправді, така дієта може бути дизбалансована. Люди, які мають проблеми там з щитовидкою чи шлунком, ми з ними на початку взагалі готуємо овочі, які вже їм прописуємо, їх трошки приготовлюємо чи на пару, чи у духовці. На це треба звернути увагу. Добре, давайте переходимо. Дієта номер 4. Це смугаста дієта. Поєднує в собі переваги дієти на кефірі і низькокалорійному раціоні. Завдяки чергуванню днів її перенести легко, а вага стабільно знижується. Тобто, прикольно, стабільно знижується, нема вже чітких кілограм. Популярність дієта отримала саме через доступність основних компонентів кефіру. Один день вживання тільки кефір, інші вживаєте все, що хочете, і в розумних межах. В період такого харчування лікарі радять не вживати будь-який алкоголь, пити треба не менше 1,5 літра чистої води на день, без газу. Секрети смугастої дієти в тому, що вона обдурює організм, не даючи йому зголодніти за один день. І у підсумку один день ви худнете, а інші не набираєте зайвих кілограм. Таким чином відбувається плавне зниження ваги, без знущання на здоров'я. Пишуть, до 10 кг за 2-4 тижні можна втратити. Добре. Знову ж таки, по підрахунках 4 тижні навіть візьмемо, це 4 кг чистими, якщо там по максимальних критеріях брати чистий організм, новенький, повністю зібраний, без хворіб, без захворювань.
А тут рекомендують 10 кілограм. Класно. Добре. Коли ви отримуєте дефіцит, а потім переїдаєте, і там ви отримуєте мікрострес. Організм, він дуже сильний, він гнучкий, він адаптується. Але чи варто це робити? Чи варто робити таке знущання над вашим організмом? Ось тут питання. Бо насправді, коли ви долучаєте кефір, він в своїй мірі деколи може працювати як нести діуретичну функцію. Тобто, ви можете в даному випадку очищати організм, але наповнення організму, тобто те, що ви з'їдаєте, правда, воно там 24 години, воно буде в вашій кишці проходити. Якщо у вас почнуться запори, а вони на такій дієті, скоріш за все, та й почнуться, ви будете реабсорбовувати старі ваші гормони. Ми називаємо в дієтології це як бразильська дупа. Чому? Тому що вони мають такі естрогени, виділені накопичення. Чоловіки з України обожнюють такі сідниці. Чомусь, в принципі, підсвідомо на рептильному мозку ми можемо зрозуміти, що така жінка, вона більш здатна народити здорову дитину, потомство, і вона приваблює такими формами, бо виходить, там ніби є здоров'я, і там вона зможе легко виносити та народити вам дитину. І це один з найбезпечніших типів жиру, який формується у жінок. Але на фоні, коли ти комунікуєш великою кількістю таких жінок, і ти бачиш, що естрогенове накопичення з часом переросте в тироїдне накопичення, або печінкове накопичення, або наднирникове, то ти розумієш, що це крайність. І от та крайність по смугастій дієті може перейти в такий формат. Якщо це буде в такому стилі триматися, реабсорбація може бути тиждень-два, тут пишуть до 4, і порушення походів до туалету буде провокувати затримку гормонів. Відповідно, в подальшому при сходженні з так званої дієти, мало того, що на фоні дефіцитів, як називали нам автори цієї статті, авітамінозу попереднього, тут тільки про авітаміноз говориться, а ще про мінерали ми можемо звернути увагу, будете відчуватись там голод, спрага і тому подібні речі, і на цьому фоні буде йти рекомпенсація, ненаїдання і тому подібні проблеми. Тому так, кавунова дієта, кавунова дієта є досить жорстокою, от пишуть нам, це номер 5, ми переходимо до неї, до останньої. Так, тобто можна їсти лише один продукт. Нічого, крім кавуна, не можна, навіть у малих кількостях. Кількість споживання кавуна легко розрахувати. За день потрібно з'їдати 1 кг м'якоті на 10 кг ваги тіла. Тобто, якщо ваша вага 90 кг, то в день можна з'їсти 9 кг кавуна. Така чистка, стрес для вашого організму. Тому 5 днів – це максимальний термін для дієти на кавунах. Пити на кавунах законові дієти тільки чисту воду в необмежених кількостях. Хоча після соковитої ягоди додаткової потреби в рідині немає. Серед протипоказань – проблеми з нирками. Застосування кавунової дієти неможливо і у разі захворювання сечостатевої системи і діабетичних розладів. А от взагалі, якщо розібрати цю дієту, в разі виникнення будь-яких неприємних симптомів, цю дієту потрібно негайно припинити і забути. Тобто запити потім смугастою дієтою. Все ж таки, люди переходять з одної на другу, якщо одні розчарувались, отримали якісь проблеми з здоров'ям, пішли на іншу. Так всі ж роблять, правильно? Тепер ми з вами чітко бачимо, що кавунова дієта, якщо подивитися, скільки там зараз от кавуни актуальні, які були раніше кавуни і зараз, це концентрати цукру колосальні, тобто навантаження на підшлункову та на печінку будуть максимальні. Якщо у вас дуже високий вісцеральний жир, тоді ви будете сильно дезбалансовувати гомеостаз, гормону інсуліну та глюкагону. Вони будуть завжди в діапазоні. От зараз ви, наприклад, живете, тому що вони якось мають той баланс тримати. І вони його тримають успішно, бо ви тут, ви дивитесь це відео. А коли ви будете робити такі скачки, це виходить, що ви отримуєте справді багато мінералів, які захищають кавун. Відповідно, тут пише про м'якоть, там в шкірці теж і дуже багато, якщо брати білу частину корисних речовин, в тому числі клітковини. Тут ми її оминаємо, і ми напряму отримляємо в солодкий рай кавуна. До 9 кг тут рекомендують. Треба зрозуміти ефект.
Тобто, якщо ви діабетик або з проблеми з сечовидільною системою, краще з тим бути дуже обережною. Бо це якраз все буде будуватися на цьому діапазоні. Я би на такій дієті зробив акцент, якщо ви все-таки обрали її, то хоча б слідкувати за власним відчуттям спраги, тому що може бути спрага від того, що ви переїдаєте багато цукру. Це перший сигнал високого надлишку цукру, і він виводиться як може. Спрага, запаморочення і тому подібні речі. Краще з тим не жартуйте. Тому кавунова дієта ось так, смугаста дієта ось така, значить, овочева дієта ось така, дієта сирник ось така, та голівудська дієта ось така. Потрібно про них потрішки забувати і діяти свідомо, переходити в раціональний світ. Ви бачите, що кожна з них має якісь акценти, які якимось чином фантастичним, але насправді зрозумілим для нас, впливають на результат скидання кілограм. Але там не говориться про здоров'я, про вашу енергію, про ваше наповнення, наскільки ви втратите жир, наскільки буде статичним ваше тіло після такого схуднення, чи вам це буде як результат вигідна інвестиція. Думайте завжди наперед, будьте проактивною людиною, і ті, хто зараз в раціональному харчуванні, всім привіт, ви зі мною, ви з куратором, чи ви на наших продуктах, ви потрапили в райську насолоду, бо ви вже, наприклад, якщо більше 2 тижнів, добре розумієте, що таке худнути поступово, бути ситою людиною, їсти більше, ніж раніше, і скидувати отой ваш такий жир, який вам набрид, який вам просто не потрібен. І от таким самим чином будемо з вами на це робити акценти. Дякую вам, що ви зі мною. Рухаємось вперед. Сьогодні такий теоретично фактичний день. І ось, я думаю, вам буде цінний такий влог.